щоденно даємо таку допомогу військовим. І щоденно у нас отримують військові частини. Наприклад, цього тижня це 52-й окремий стрілецький батальйон отримав допомогу, також 78-й батальйон отримав допомогу, і вже, я вже казав, автомобіль 79-та бригада десантно-штурмова, 110-ка це FPV-дрони, також є вже звіт того, як 79-ї бригадою застосовані наші FPV-дрони, тобто є вже вороги, які загинули від наших дронів, які ми спільно всі купили. Ну і також 72-га бригада імені Чорні Запорожці. Тому стараємося допомагати, стараємося донатити. До речі, закликаю, хто має можливість також донатити на FPV-дрони, які ми передаємо на Авдіївський напрямок, зокрема, вже зібрали досить пристойну суму, нам ще буквально 120 тисяч не вистачає до суми півмільйона гривень на FPV-дрони. Я думаю, що на сьогоднішній, завтрашній день ми цю суму зберемо, це додатково буде ще 20 FPV-дронів, а також система самого контролю, окуляри, інші речі, які потрібно для того, щоб застосовувати FPV-дрони, і передамо на Авдіївський напрямок. У нас тут трошечки сталося технічний збій, і у нас пряма трансляція чомусь не вийшла. Уже є пряма трансляція на Радіо Західний Полюс на сторінці у Фейсбуці, тому залишайте свої коментарі або свої запитання, власне, під прямою трансляцією. Бувається, техніка так само інколи не витримує. Соціальні програми для військових. Проанонсуйте, що буде нового і хто може скористатися. І чи будуть продовжувати діяти ті, що уже зараз впроваджені соціальні програми, тому що, кажуть, забрали у нас ПДФО, не буде у нас соціальних програм, власне, для військових. Будуть у нас програми, тобто ми наступний рік плануємо збільшити допомогу на спорядження з 20 тисяч до 50 тисяч з 1 січня. Її зможуть отримати ті хлопці, які на момент наступного року беруть участь в бойових діях, тобто, відповідно, чи маючи довідки, чи УБД, відповідно, зможуть отримати з 1 січня 50 тисяч гривень на спорядження. Це можуть отримати ті, хто отримав 20 тисяч, і ті, хто не отримав. Єдина буде вимога, це з 1 січня бути діючим військовим і, відповідно брати участь у бойових діях. Тому ця допомога досить буде суттєва, тому що тільки цього року ми вже більше 60 мільйонів виплатили такої допомоги по 20 тисяч гривень на спорядження. І хлопці користуються цією опцією, можливістю отримують. Ми ще думаємо, що до кінця року ще по 20 тисяч, десь близько тисячі наших військових ще отримують. Тобто десь не менше як 20 ще мільйонів додаткових буде. Тобто, і хочу сказати, тільки по цій програмі ми десь будемо мати порядка 80, може 90 мільйонів гривень. Те, що ми допомогли. Ну, а в нас цих програм є близько двох десятків, тому в цьому напрямку ми активно працюємо. Друга програма – це програма, яка дозволяє отримати кошти на поранення. Ми дещо її спростимо з наступного року. Тобто, якщо зараз у нас при пораненні людина отримує 10 тисяч гривень, а через рік отримує на річницю отримує ще 20 тисяч, то ми прийняли рішення, що з 1 січня буде програма, коли людина одною заявою отримує 30 тисяч гривень при пораненні, та відповідно ці кошти будуть йти на такі речі. Окремо ми ще думаємо, зараз програму обговорюємо, щоб ще була програма на реабілітацію, тобто щоб людина могла ще отримати кошти на реабілітацію при відповідного заключення лікаря, що потрібно ту чи іншу реабілітацію, відповідно будемо ще давати мінімум по 10 тисяч гривень на реабілітацію військових. Розуміємо, що дуже багато програм є і тих, що фінансуються державою, іншими, але все-таки це, особливо для фізичної реабілітації, дуже важливо мати якісь такі невеликі кошти для того, щоб навіть себе почувати впевненіше. Тому в цьому напрямку теж ми запланували цю програму. І взагалі ми більше програм, зважаючи на те, що сьогодні військове ПДФО і ПДФО поліції, там інших органів, все забрано в державний бюджет, і дай Боже, щоб справді у хлопців стало більше зброї, снарядів і дронів, так, хочеться сподіватися, але більше буде програм спрямовані саме підтримати конкретно військовослужбовців, конкретно людину.
Тому ці програми також, якщо зараз ми виплачуємо по 3 тисячі гривень, хто не має статусу УБД, а 25% компенсовуємо комунальних послуг учасникам бойових дій. Чому 25%? Тому що 75%, якщо ти маєш УБД, компенсовує держава, а ми 25% взяли на себе ще докомпенсувати. То наступного року ті, хто не буде мати УБД, але буде мати довідку про те, що він бере участь в бойових діях, буде отримати не 3 тисячі гривень, а 5 тисяч гривень на комунальні послуги з 1 січня. Тобто і ті, хто навіть отримав 3 тисячі, зможе також 5 тисяч отримати, але з 1 січня. Тому це такі якби соціальні програми, які ми якби закуповуємо. Ну і окремо ми закладаємо в наступному бюджеті суму в 300 мільйонів гривень на закупівлю дронів, на закупівлю іншого спорядження. Тобто це ще окремо буде якби програма. Окремо соціальна програма, до речі, досить часто при підрахунках не враховують чомусь ці соціальні програми і вважають, що це не є підтримка військових. Та, ну, підтримка військових – це тільки коли ти кошти переводиш в Міністерство оборони. Я вважаю, що сьогодні, я ще раз кажу, громада краще дасть конкретному солдату, конкретному військовослужбовцю допомогу, чим ми там будемо перераховувати кошти і не знати, як вони будуть потім використовуватися для тої чи іншої військової частини і набору на здатність. Тому у нас пріоритет. Але ми заклали також, кажу, додатково кошти в проєкті бюджету на закупівлю відповідного спорядження. Але першочергово для нас це будуть ударні дрони і дрони. Тобто ми першочергово будемо це закупляти, тому що це найбільша потреба, яку зараз звертаються військові частини. Тобто запити, щотижня приходять запити, це в основному такі речі. Є і інші, там і запчастини, і багато чого іншого. І навіть цього тижня ми там передали шини, але все-таки до великих вантажних автомобілів і відповідні запчастини. Але більше просять все-таки зараз, сьогодні, проблема в дронах і інших автомобілів. Також будемо надіятися, будемо більше за волонтерські кошти, більше за там заробітні плати свої, до речі, так як ми обіцяли, всі понаписували заступники і міський голова. Ми одномісячну зараз заробітну плату перераховуємо теж на дрони. Таке було ухвалене нами рішення. Хоча ми постійно скидаємося, купляємо, але от так цільово також цього місяця нам дуже важливо. Зараз дуже важливо саме постачати ті дрони в ті місця, де ідуть дуже активні бойові дії. В першу чергу це авдіївський напрямок. Давайте перейдемо до справ місцевих. Кажуть, Іван читав погоду, каже, буде сніг, як місто готове до цього. Ну, чуда не буде, але техніки вистачає. Техніка готова. Добре, водіїв на ці техніки вистачає, бо ми говорили, що дуже проблема, власне. Дивіться, основні дороги будуть людей почищені оперативно, там, де їде громадський транспорт. Ну, знову ж таки, залежить від снігопаду, тому що снігопаду є різниця. Та. Ну, а там, де більше людської праці, буде важче, тому що там, де є люди, завжди є людський фактор, не завжди люди старшого віку можуть швидко прибрати. Тому закликаю підтримувати, виходити, біля себе хоча б прочищати магазини, юридичні особи, інші, до речі, нагадую, у нас є правила благоустрою, і кожен, хто має свій там будинок, чи хто має свій магазинчик, зобов'язаний біля себе прибирати і упорядковувати тут територію. Є питання, у нас наближається Різдво і Миколая, воно зараз буде набагато швидше. І є питання, от, до прикладу, цікавляться, чи будуть садки працювати на Різдво? Це 25 грудня буде, це понеділок, мені здається. Бо вихователі, ну, хвилюються, що вони не зможуть піти до церкви, якщо це буде робочий день. Ну, за законом, це робочий день має бути. Як будуть працювати садочки? Ми ж місцеве самоврядування. Ми маємо право собі встановлювати такі правила. Звісно, що на Різдво садочки не будуть працювати. Тобто ми ще встановимо цей графік для наших закладів освіти. Відверто кажучи, ще не думав про таке питання, та, але... Але вже бачите, на часі люди хвилюються. Люди хвилюються, це... Лишилося місяць. Думаю, що не будуть навчатися. Тут ми маємо право визначати собі на рівні місцевого органу влади, тому що дитячі садочки фінансуються повністю з міського бюджету, тобто це не є
структури, які там мають державне управління. В Івано-Франківську провели сніданок з переможцями конкурсу підтримки інноваційного розвитку малого і середнього підприємництва от, у нашій громаді. Це інноваційні ваучери. Про що говорили, що це взагалі був за конкурс? Так, по-простому, 20 підприємців отримали по 60 тисяч гривень за міжнародні кошти Європейського Союзу на підтримку розвитку своїх інноваційних бізнесів. Там хтось з грибів робить шкіру, хтось там, скажімо, етнічний одяг продає, досить там як гаптувальниця та чи інші підприємці. Тому хтось там займається безпекою, зокрема, продає крісла для автомобілів і надає консультації. І такий невеликий бізнес не завжди має кошти на маркетинг, на інновації, на розробку бренду. Тому по 60 тисяч гривень 20 підприємців отримали, саме в Урбані відбувалася презентація, вже реалізація цих проєктів. Тобто це вже був підсумок цих проєктів, які реалізували. Це так звана премія, я так розумію. Отримати. Це не премія, це цільові кошти, які можна було використати тільки на ті потреби. Там, наприклад, CRM-систему зробити, та, чи там CRM-система, це, мовно кажучи, система, яка об'єднує всі месенджери, всі там соціальні мережі, і дуже зручно рекламувати свою продукцію, продавати, мовно кажучи, комунікувати з клієнтами. Ну це як приклад, та це як це як приклад. Знову ж таки, от з грибів, навіть не з грибів, з коріння грибів, виробництво шкіри. Це ці гроші пішли саме на виготовлення, на дослідження і на виготовлення того матеріалу. І надіємося, що воно буде впроваджуватися в життя. Ну і багато інших таких цікавих проєктів, які реалізовувалися саме завдяки цьому грантовому проєкту. Тому 20 переможців Івано-Франківську, взагалі їх було близько 80, ті, хто подали свої заявки. Ну але було відібрано 20, і 20 цих переможців отримали хай невеликі кошти, але це стали там по 60 тисяч гривень, але це стало поштовхом для певних удосконалень, маркетингових якихось речей. Тому для Франківська дуже важливо, щоб працював дрібний бізнес і щоб він отримав постійну підтримку. Нагадаю, цей проект реалізовується Європейським Союзом у співпраці з Івано-Франківська міська рада, промприлад реновації, тепле місто, Металаб. Ну, тобто це основні партнери, які реалізовують цей проект. В цьому напрямку проекту є там три великі складові. Тобто це і різні там зустрічі, і відомі люди, які вчать бізнесу, як сьогодні використовувати інновації. Але в контексті цього проєкту саме була ще одна така невелика складова, це, яке в першу чергу місто було зацікавлене, це ці невеликі кошти, які ми давали по 60 тисяч гривень 20 підприємцями для того, щоб допомагати просувати бізнес Івано-Франківський через різні інноваційні маркетингові кроки. Ще один конкурс. В Франківську визначили переможців конкурсу до днів сталої енергії в громаді. Які результати цього конкурсу і ну, що отримує громада, зрештою, з цього конкурсу? Дивіться, ну це в першу чергу енергозбереження і брали участь понад 100 учнів нашого міста з віком від 7 до 17 років. Це були різні там номінації, це відеоролік, створення плакатів, тощо, що стосується енергозбереження. До речі, у нас одна з переможниць, там учасниця ліцею номер 3, Лідія Личагіна, вона провела повністю енергоаудит у своєму закладі і, скажімо, визначила ті пріоритетні завдання, що треба зробити, наприклад, для закладу, щоб він максимально економив на 25% зменшив споживання електрики, газу, відповідно тепла, для того, щоб їхній заклад був енергоефективний. І ці вже заходи стали таким напрямком в цій школі для того, щоб здійснити ці заходи протягом наступного року. Тому це конкретні такі заходи діти розробляли, і це за участю міжнародних експертів, які давали свої рекомендації, дуже багато цікавих речей дійсно було створено. Ну і найважливіше, що взяли участь 100 дітей з різних навчальних закладів, шкіл, які отримали певні цінні призи від нас, і ті енергозберігаючі заходи не стануть таким дороговказом для вдосконалення в кожному навчальному закладі. Тому дякую
всім, хто взяв участь, талановитим дітям, вчителям, які допомагали нашим дітям брати участь в цьому конкурсі. І надіємося, що ці енергоефективні заходи будуть здійснені у наших навчальних закладах. І про, ну, розговоримо ми вже про конкурси і відзнаки. Фермерське господарство ви відвідали в рамках цих... Ну, в рамках підтримки... Як там? Цікаво. Ну, насправді у нас не так багато сьогодні фермерських господарств, які там мають велику кількість худоби, свиней, там, іншого. І, ну, взагалі ця ферма унікальна, тому що там більше 10 видів, ну, різних тварин, та, які мешкають. І це родина Плазинських, це така сімейна ферма, де фактично займаються цим господарством в селі Братківців. Мав можливість поїхати. До речі, по програмі вони також отримали підтримку, підтримки сільського господарства. Ну і це приклад того, як люди важкою працею, тому що ферма – це дуже важка праця, важкою працею заробляють кошти собі, своїм рідним і тим працівникам, які допомагають обслуговувати цю ферму. Ну і найголовніше – це якісна продукція, яка сьогодні постачається, тому що цей фермер постачає дуже багато цієї продукції в різні заклади нашого міста і області. І тішимося, що така ферма знаходиться в нашій громаді Івано-Франківського селі Братківці, і що місто має можливість сьогодні підтримати тих людей, які своєю працею заробляють кошти для своїх рідних і для громади. Тому дійсно цікава ферма. І дякую родині Плазинських, які фактично займаються і в цей непростий час не закрили свою ферму, а здійснюється фермерське господарство. І на завершення нашої бесіди я хотіла вас запитати, от новорічні свята у нас наближаються, знову ж таки, знову Миколая прийде раніше, ну і знову люди цікавляться, чи будуть ялинки і як взагалі будуть відбуватися новорічні свята. Традиційно ялинки не буде, тому що ми розуміємо, що можуть бути ймовірні відключення, у нас ялинка штучна, то вона використовує досить велику кількість електроенергії. Тому ухвалили рішення, що цього року буде символічна ялинка, знову ж таки, з малюнків дітей міста Івано-Франківська, тобто в нашому вічовому майдані. Ну, а якщо біля кожної школи, там, освітнього закладу прикрасять ті посаджені ялинки, ми будемо раді, що діти мають таку трошки свято, але по кожному закладу. З центральної ялинки, як такої, тобто цього року не буде, буде ялинка з малюнків наших дітей. Дякую вам, що завітали до нас. Нагадаю, це в ефірі найтеплішого полюсу планети Руслан Марцінків, голова нашого міста, відповідав на всі наші запитання. Побажання всім слухачам Західного полюсу. Всім нам перемоги, єдності і підтримки. А ви листа Миколаю написали? Написав. Не розкажете, що там? Ну як, ми до Миколая дрони, тобто побільше дронів. Я хлопцям маю привезти дрони. Гарний подарунок. Одним словом, пишемо листи Миколаю, підтримуємо наших військових. І дякую Руслану Марцінкову, що завітав до нас на ефір. Наступного четверга будуть нові запитання, нові відповіді. Побажання всім схочам Західного полюсу від вас. Всім нам перемоги, єдності і підтримки один одного. Єднаємося, в цьому ми переможні, не переможні, точніше, в цьому ми, цим ми переможемо ворога, ну і доброго ранку!